У Єлисейському палаці новий мешканець, пес на прізвисько Немо, став новим членом родини президента Макрона. Собаку взяли з притулку. Він не чистокровної породи, а метис лабрадора та брюссельського грифона. Перший дебют на червоній доріжці у чотирилапого Немо був напередодні. Він супроводжував хазяїна під час зустрічі з президентом Нігерії. Немо не перший хвостатий мешканець Єлисейського палацу. До нього там жив чорний лабрадор Франсуа Оланда.